Розпочну із загального зведення генерального штабу про те, що противник наразі зосереджує свої основні зусилля на веденні наступальних дій на чотирьох напрямках: Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. На них, завдяки зокрема, діям наших сил оборони було відбито за останні 24 години 50 ворожих атак. Що цікаво, раніше генштаб виділяв п'ять напрямків. До нього ще додавався шахтарський. Це з епіцентром у місті Вугледарі. Однак наразі, ось уже. Кілька діб, коли немає повідомлень про атаки на що швочевидь зараз штурмові дії противника, які тривали більше як три місяці. на Постійним з інтенсивним тиском, можливо, навіть більше ніж три місяці, та й справді більше ніж три місяці. То зараз ці дії на Вогледар зупинено. Та чи надовго є великі сумніви? Все ж таки, я думаю, що ворог поновить такі наступальні операції на Волгодарському напрямку. Проте наразі, згідно з повідомленнями генштабу, на шахтарському напрямку затища. Ну що ж, пройдімося тоді від півночі, починаючи з Куп'янщини, адже тут згідно з повідомленням генерального штабу, за останню добу була атакована синтівка... Цей населений пункт раніше орки намагалися тиснутися на дворічну там мисютівку, ось дещо північніше від Сеньківки – там е, їхні спроби були марними, і відповідно вони спробували відтак перевірити оборону наших військ синківці. Тобто, це вже навіть не оборона боєм, не перевірка боєм. Це вже набагато більш інтенсивні дії. Поки що, однак, якось розвинути успіх цих інтенсивніших дій росіянам не вдається. І атаки під синьківкою, зокрема, були відбиті силами оборони нашої держави. Крім цього, з саме купінського напрямку було продемонстровано відео. Роботи 14-ї бригади, яка тут боронить наші рубежі, і знищенням е, суперсучасного російського танку Т-90М прорив. От як він палає прекрасно, е, якраз е, ну, гордість ось ця Російської Федерації збройних сил Російської Федерації просто таки знищена після зустрічі із бійцями 14-ї е, окремо механізованої бригади, І з потужним вибухом у підсумку е, російський черговий прорив. І прорив сам зупинено, і танк прорив більше прориватися вже, очевидно, нікуди не буде. Взагалі, десятки. Подібних одиниць танків було виготовлено за весь час е, роботи російської оборонки. І, відповідно, ось кожна чергова одиниця знищеного танку це чергове знищення аналогавнітної продукції, якої справді аналогавніт, тому що її буквально такі одиниці вироблено в Російській Федерації і абсолютно не відповідає дійсності зі слова Путіна, про які він говорить, що 1600 танків за три роки, або слова Медведєва про 1500 танків за рік, що здатна російська оборонка відновити проривів. У них вже більш точно не буде, і ви можете побачити наскільки яскраво і наскільки це приємно душі, ось таке його така бавовна пов'язана із ним. Повертаючись до карти бойових дій, хочу просунутися з вами дещо південніше до Сватівщини, тому що тут інтенсивно працює 92-га окрема механізована бригада, яка продовж тривалого часу вже тут тримає оборону. Знає, як то кажуть, тут все як облуплене, і зараз певні заходи вчиняються нашими захисниками для того, щоб згодом продовжити наступ. Ступальні дії безпосередньо на сватове, що за дії вчиняють наші захисники? Насамперед, ми їх можемо побачити. У вигляді артилерійської роботи і ствольної і реактивної артилерії, і ну, і, зрештою, Хаймарсі, яка теж є реактивну артилерію. Отже, розпочнемо безпосередньо із прильоту по е, Сватовому. Це робота Хаймарсів. Ось так прилетіло у пункт дислокації орків. Фактично, тут було командний пункт розташовувався. Як ми знаємо, слабкою ланкою росіян є. Якщо ти вдариш по їхніх командирах, то по суті замінити їх нема кому. Дуже слабко в них працює і ініціатив рівність на місцях і от знищення вертикалі призводить до того що е, непоправні втрати відтак зазнає ворог ось це приліт хай Марсі безпосередньо по е, населеному пункту Сватове, де був ось такий командний пункт орків. А тепер повертаючись до ось цього скріншоту, е, незалежні дослідники в е, мережі е, вони е, знайшли місце розташування такого такого місця дислокації росіян. Отже, е, це скріншот із самого відеоприльоту. Е, ось за допомогою карт е, фактично виявили. Нікуди завітав Хаймар Бавовнович. і якщо говорити безпосередньо до точки на фронті, то можу вам показати, де розташовується такий командний пункт ворога. Отже, синім виділені координати. Прильоту на крайніх східних околицях міста Сватове, ось сюди прилетів Хаймарс. і е, звісно, що ми чекаємо на новини, а кого ж там було ліквідовано з числа орчих генералів. Ну але ось таке знищення доволі таке в глибині фронту. Якщо дивитися від лінії бойового зіткнення, то ця то ця точка розташовується на 18 кілометрах. Але розуміючи, що це працював Хаймарс, то це може бути навіть із далекої далекої глибини, де де інде із Харків. Чини 70-80 кілометрів спокійно могли бути знищені ці цей командний пункт ворога. Головне, що тут розвідка наша спрацювала на відмінно. Отже, на сватівщині мінус е ворожий. Командний пункт, крім цього, воїни 92-ї окремої механізованої бригади знищили російську станцію радіоелектронної боротьби. Житель, а це вже я нагадаю, друга така значна втрата російських військ за останній тиждень, тому що раніше наші сили ССО ліквідували зоопарк 2 Теж таку станцію Реби, і зараз станція житель на Луганщині теж знищена. Отже, як це все виглядало? Ось так, очевидь також до речі, реактивною артилерією, спільними зусиллями із артилеристами сорокової окремої артилерійської бригади працюють на цьому напрямку бійці 92-ї бригади, і ми можемо побачити ось якраз ця станція. Житель чим вона така особлива, як і будь-яка інша станція радіоелектронної боротьби? Російських окупантів, по перше, будь-яка станція вона така таким чином є, створює перешкоди для роботи наших дронів. Це номер раз, чим вона є важливою. Ну я певний, що військові мають чим розширити власне кажучи, ці мої е, доволі такі незначні пізнання щодо е, діяльності радіоелектронної боротьби. станції радіоелектронної боротьби. Але е, якщо говорити про цю станцію, жителів, я так розумію, вона якраз ставила перепони нашим безпілотникам. Якщо говорити про зоопарк, який було знищено раніше силами ССО, е, то це ще й була Овка для контрбатарейної боротьби для взагалі координації вогню, тобто набагато більш цінна, але загалом це станції, які є дороговартісними, і вони є технічно е, такими. Розвиненими артефактами, я би сказав, тобто їхнє знищення означає те, що швидко і легко їх замінити на фронті не вдасться. Відповідно, ось такі дії допомагають нашим бійцям власне знищувати взагалі бойову спроможність ворога, зокрема на цьому якраз красватському напрямку. Та й на цьому не завершення, тому що 92-га бригада показала, як вона за допомогою українських безпілотників лелека координує вогонь по місцям зосередження ворога на Луганщині, в таких насав. Вавних пунктах, як Софіївка та Куликівка, е, спільно з таки 40 сороковою окремою артилерійською бригадою було знищено одразу декілька важливих логістичних хабів ворога. По перше, це ангар із російськими вантажівками та живою силою. Ось якраз його знищення цього ангару. Ви спостерігаєте. Ну ось це вже приліт по складу паленомастильних матеріалів. А також шести автоцистерн все це на Луганщині, якраз на Сватівському напрямку. 92-га бригада проводить дуже і дуже, я би сказав, інтенсивні. Дії по знищенню противника для того, щоб далі по перше убезпечити себе від потенційних наступальних дій ворога, що він просто був обескровлений. А по-друге, забезпечити можливість нашого контрнаступу якраз на цих, на цих рубежах. Отже, 92-га бригада, окрім того, що зараз окремі її підрозділи долучилися до оборони Бахмута, так ще й на Сватівщині виконує дуже і дуже значні важливі функції.